Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 28 березня орієнтовно склали особового складу близько 17 тисяч осіб. Танків 586 одиниць, бойових броньованих машин 1694 одиниці, артилерійських систем 302 одиниці, РСЗВ 95, засобів ППО 54, літаків 123, гелікоптерів 127, автомобільної техніки, 1150 одиниць, кораблів катерів 7 одиниць, цистерн з ПММ 73. БПЛА оперативно-тактичного рівня 66, спеціальної техніки 21 одиниця, пускових установок ОТРК та РК 4. Підрахунок триває.